Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. На Тернопільщині відзначили День Збройних сил України. На території військової частини Тернопільської артилерійської бригади відкрили студію бойової слави. За чий кошт навчатимуться у тернопільських дитсадках діти без реєстрації в обласному центрі? Тернополяни вимагають зупинити будівництво на території Палацу культури «Березіль». В обласному центрі провели фестиваль родинної творчості. Сьогодні, 6 грудня, День Збройних сил України. Відзначають його з 1993 року. З нагоди свята на театральному майдані Тернополя провели урочистості. Більше у сюжеті. Військові Тернопільщини уже 4 роки поспіль відстоюють цілісність і незалежність України на Сході. Тернополяни дякували захисникам за те, що мають можливість жити під мирним небом. Від себе ще раз хочу побажати всім військовослужбовцям гарного настрою, успіхів. І саме головне, щоб швидше повернулися додому, цілі, здорові. Військові кажуть, якби не допомога волонтерів, воювати було б значно складніше. Тому благодійникам вдячні за підтримку. А військові ж натомість висловлювали слова вдячності волонтерам. Сьогодні в Тернополі відбувається ряд заходів, які, власне, і причетні до спеціальності військовослужбовців Збройних сил України і всіх, хто їх допомагає. Тому що і армія волонтерів також є частиною, можна сказати, Збройних сил України. І родичі військовослужбовців, які також і терплять, і, можливо, сумують, і чекають завдяки їм. Кордони захищені, і військовослужбовці, незважаючи на примхи погоди, можливо, якісь інші негаразди, все ж несуть тягар служби на своїх плечах і роблять нашу Україну сильнішою, творять її незалежність і здобувають кожен клаптик землі на сході України. Одна з волонтерів Тернопільщини, пані Мирослава, мати військовослужбовця Андрія Питака, який загинув 1 березня 2016 року в зоні АТО. Після смерті сина жінка почала активно допомагати українським захисникам. Хотілося б, щоб ці, що далі служать бійці, також мали хоч якийсь маленький подаруночок, такий домашній. І я хочу їм допомогти, чим можу, тільки не особисто я. Це, без сумніву, люди, які поруч з мене. Це мої друзі, які небайдужі люди. З нагоди відзначення 26-ї річниці Збройних сил України на театральному майдані представили виставку військової техніки окремої артилерійської бригади. Оглянути прийшли чимало тернополян. Серед них 8-річний Іван Декальчук. Хлопчик каже, йому було цікаво подивитись на гармати, адже він мріє стати військовослужбовцем. Мій тато, молодший лейтенант. Я прийшов подивитись на гармати. Я люблю дивитись на гармати, тому що сьогодні день Збройних сил України. Гармати, що були представлені на виставці, забезпечували прикриття бійців, які виходили з Дебальцевого. Усю техніку використовували в зоні АТО. З її допомогою бійці Тернопільської окремої артилерійської бригади визволяли Слов'янськ, Горлівку, Дебальцеве, Попасно та Волегірськ. Окрема артилерійська бригада, значить, з нагоди Дня Збройних сил України виставила техніку, яка є в дійсності зараз на озброєнні, яка ефективно використовується проти наших ворогів, на огляд, так, щоб подивилися і дорослі, і дітки могли полазити, подивитися по цих гарматах. Всі гармати стріляли, всі гармати воювали. Протитанкова гармата, дуже ефективна 100-мм гармата, так звана снайперська гвинтівка, гарматна снайперська гвинтівка, яка дуже ефективно знищує броню супротивника. З нагоди свята кращих військових нагородили за відміни виконання службових обов'язків, самовідданість та професіоналізм. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у зоні АТО та до їх могил на Миколаївському кладовищі поклали квіти. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І сьогодні на території військової частини Тернопільської артилерійської бригади відкрили студію бойової слави. Там можна побачити здобутки військових з Тернопільщини. Більше про це дивіться у нашому наступному матеріалі. Карта України створена із шурупів, бойові трофеї із зони АТО, фото тернопільських військових та дитячі листи до солдатів. Аналогів арт-студії бойової слави Тернопільської військової частини в Україні більше немає, зазначають військовослужбовці. Над її створенням працювали близько місяця. Ця студія зроблена для того, щоб популяризувати Збройні сили України.
В Збройних силах аналогів такої студії поки що немає. Як ви знаєте, Збройні сили, будемо так казати, не дуже є такими мистецькими, так, людьми, військовими. Але, будемо так казати, ми хотіли щось зробити добре не тільки для Тернополя, Тернопільської області, але й взагалі в Збройних силах України. Родзинка студії – інсталяція, розміщена посеред залу. Величезне дерево виконане із ниток, всередині якого фотографії із зони бойових дій. Для його створення військові запросили дизайнера Ольгу Шафарську. Інсталяція символізує єдність і непереможність українців, пояснює митець. Ми всі, допоки всі ми, як оті ниточки, між собою пов'язані міцними вузликами, доти ми є непереможними. І нехай всередині відбуваються в нас якісь страшні зараз події, які просто вибухнули війною. Там, може, ви побачите фотографії, всередині є воєнні дії, які зараз відбуваються. Поки ми разом, ми сила. От і весь, скажімо так, змістовий, сам зміст цієї інсталяції. Студія бойової слави відкрита для відвідувачів. Незабаром там планують проводити екскурсії для школярів і студентів. З метою патріотичного виховання молоді запрошуємо сюди школи, якісь культурні, культурологічні заклади з метою відвідування даної кімнати. В майбутньому студію доповнюватимуть новими фото та експонатами. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. За чий кошт мають навчатися у тернопільських дошкільних закладах діти, які не мають прописки в обласному центрі, їх батьки чи органи місцевого самоврядування? Це питання на закритому засіданні сьогодні намагалися вирішити міська влада та представники об'єднаних територіальних громад. В холі міської ради зібралися матері та громадські активісти, аби першими дізнатися рішення. Цим рішенням, яке було прийнято на сесії 24 лютого, міська рада зобов'язала батьків, якщо не буде переведений трансфер коштів з громад, ОТГ, районних адміністрацій, то батьки якби мають право оплачувати ту суму за свої кошти. Ми вимагаємо скасування цього пункту 4, тому що власне такі рішення вони повинні здійснюватися на рівні чиновницькому, тобто на рівні депутатів. Вони між собою якось мають домовлятися про те, і це аж ніяким чином не повинно стосуватися батьків. Батьки у нас сьогодні виявилися заручниками цієї ситуації, тому що, по суті, ми всі працюємо якби в Тернополі, сплачуємо податки в міський бюджет, і, власне, платити ще раз таку саму суму за відвідування нашими дітьми садочків, ми вважаємо, що це є неправильно і дискримінаційне таке рішення. Ми очікуємо, що вийдуть наші можновладці, да? І скажуть, що проблеми в мамів, які не прописані, не буде, вони будуть розбиратися між собою. Що вони там знайшли гроші, і більше ніхто не буде зачіпати дітей без прописки. Справді нам байдуже, як вони будуть це робити. У нас вимога одна – не чіпайте людей. Тому що ми розуміємо, що десь вони там, може, ті гроші є. Бо так, як ми розуміємо, то вони не мають субвенції. От шукайте, як буде. А людей не чіпайте. І перемовини пройшли успішно, зазначає голова Тернопільської районної державної адміністрації Олександр Похилий. Невдовзі голови об'єднаних територіальних громад обговорять питання, звідки взяти кошти на компенсацію навчання дітей у міських дитсадках. Однак уже вирішили, що батьки відвідування дошкільних навчальних закладів оплачувати не будуть. Ми досягли певних домовленостей. Зараз відділ освіти Тернопільської міської ради готує розрахунки, вартість тих послуг, які вони надають. Ми з своєї сторони також вони надають інформацію по кількості дітей, які навчаються в дошкільних навчальних закладах. Так як казав міський голова, під час сесії визначена певна пільгова категорія населення. Ті, які працюють в комунальних установах, є власниками підприємств, керівниками приватних підприємств, які працюють в міській раді, наповнюють казну міста Тернополя. П'ятницю на 9 ранку відбудеться робоча зустріч відділу освіти Тернопільської районної державної адміністрації, відділів освіти Байковецької, Великогаївської громади і Тернопільської міської ради. Ми будемо вивчати розрахунки, дивити суми, об'єктивно рахувати. Але основне питання, яке хвилювало всіх батьків, зняти саме сьогодні. Ми домовились про те, що жодних коштів батьків відшкодовувати не будуть.
Попри протести тернополян, будівництво на території Палацу культури «Березіль» продовжується. Активісти зауважують, документів щодо законності будівельних робіт досі ніхто не надав, а влада ігнорує протестувальників. Тому рішуче налаштовані люди перейшли у міську раду, аби зустрітися з міським головою і вкотре нагадати – будувати багатоповерхівку коло «Березолю» не дадуть. У міській раді кажуть, документи перевіряють, і якщо вони не відповідатимуть чинному законодавству, роботи припинять. Мешканці сусідніх до Березолю будинків вкотре прийшли у міську раду, аби отримати відповіді щодо законності будівництва на території Палацу культури. Люди кажуть, забудовник переходить усі межі. Роботи тривають навіть вночі, а протестувальникам погрожують. Вчора на об'їзні з 3-ї години дня було дві фури з кранами, з екскаваторами, які були сьогодні вночі завезені, в 3-й годині ночі завезені на територію культури Березіля. І таким чином 100 молодиків спортивного клубу від Подолян були, охороняли територію Березіля. Побили вчора жіночку нашу, одній молодій дівчині наставляли під ножика під горло, погрожували фізичною розправою. Ну, на даний час ми не маємо права вийти з дому, у нас на дружбі біля території Березіля все заміновано, можна так сказати. Молодики ходять, вечором ти не маєш права вийти. Серед протестувальників архітектор Марія Маркович. Жінка стверджує, що згідно з генпланом міста будівництво житлового будинку на території Березолю заборонене. У нас забудовуються території, які позначені на генеральному плані міста і на плані зонування, територією Г4. Для тих, хто не знає, територія Г4 – це є територія соціально-культурного призначення. Недаремно вона є прилеглою до Палацу культури «Березіль». Тому це територія, яка не підлягає ні в якому випадку забудові житловими приміщеннями, а тільки соціально-культурними закладами. У міській раді відповіли, документи перевіряють. Якщо підтвердяться підозри щодо незаконності будівельних робіт на території Березолю, будівництво зупинять. Ваше звернення передано в управління відділу архітектурно-будівельного контролю для проведення перевірки. Якщо там є будь-які порушення, які ви зараз озвучили, що це не відповідає чиєму генеральному плану, чиєму зонуванню, чи будь-яким іншим архітектурно-будівельним вимогам, я вам гарантую, що роботи будуть припинені. Після відповідного висновку Держбудконтролю. Нагадаю, від травня мешканці сусідніх до Березолю будинків намагаються перешкодити будівництву багатоповерхівки на території Палацу культури. Тернополяни неодноразово зверталися до правоохоронних органів і пікетували забудовників, адже хвилюються, що їхні хрущовки можуть зруйнуватися, оскільки пошкодиться підпірна стіна. Проте будівельні роботи тривають досі. Зверталися у міську раду і наші журналісти. Минуло 6 робочих днів, однак офіційної відповіді ми так і не отримали. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ. В управлінні соціальної політики Тернопільської міської ради завершили перерахунок житлових субсидій на весь опалювальний період до 30 квітня 2018 року. Їх отримуватимуть 47 230 сімей. Жителям обласного центру, які подали документи на субсидію, необхідно звернутися до ЖЕКів, щоб отримати повідомлення із зазначенням розміру субсидії, обов'язкової частки оплати та норми на газ, світло і інші комунальні послуги, нагадують у міській раді. З початку року на Тернопільщині кількість населення зменшилася майже на 5,5 тисяч осіб. Наразі жителів області понад 1 мільйон 53 тисячі. Скорочення населення відбулося в Бережанах, Кременці, Чорткові, загалом в 16 районах. Тільки в Тернополі і Шумському районі зафіксовано приріст. Про це повідомили в Головному управлінні статистики області. Тернопільщина отримала майже 4 мільйони гривень з державного бюджету на створення будинків сімейного типу та прийомних сімей. Таким чином в області намагаються позбутися інтернатної форми виховання дітей і заохочують батьків приймати сиріт. Жителям краю, які планують усиновлення чи створення прийомних сімей, необхідно пройти спеціальне навчання. Курси для батьків в Тернополі організувала Ілона Трикоз. До слова, 4 роки тому жінка вдочерила дівчинку Вікторію, яка родом зі Східної України. 4 роки тому ми усиновили дівчинку, і було дуже важко спочатку.
Я дзвонила до своїх подружок, досвідчених мам, розказувала про якусь специфіку поведінки своєї дитини. Вони не могли мені нічого порадити, бо своїми дітьми вони не пройшли такого. На той момент якихось знайомих, прийомних батьків в мене не було. І вийшло так, що ми в Києві попали на таке навчання для прийомних сімей. І я побачила, що у нас дуже схожі проблеми. Дуже схожа специфіка поведінки в всіх прийомних дітей, тому що всі вони пережили травму і таким чином поводяться. Ми пройшли це навчання і почали застосовувати цей досвід, і це було як чудо для нас. Ми побачили зміни в своїй дитині, побачили, що це дуже результативно. Вже потім познайомились з іншими прийомними сім'ями і усиновителями тут, в Тернополі. І захотілося принести це сюди. Тому півтора року тому ми почали організовувати такі тренінги, запрошувати спікерів досвідчених, які самі є прийомними батьками. І тернополян просять прихистити сиріт на період різдвяних свят. Акцію під назвою «Запроси дитину на свята у родину» організовує благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Координатор акції Ірина Вакалюк каже, діти, позбавлені батьківського піклування, по-особливому потребують родинного тепла в період різдвяних свят. Загалом на Тернопільщині є до 80 дітей, які виростають без батьківської опіки. Організатори акції «Запроси дитину на свята у родину» сподіваються, що ці дітки проведуть Різдво у сімейному колі. Для участі в акції просять зголошуватися до 15 грудня. Щоб взяти участь у акції, потрібно в першу чергу зареєструватися, тобто це зателефонувати за номером, який вказаний в мережі інтернету, якщо де ця вже сама реклама поширена, або якщо вони будуть бачити, можливо, інформацію на сітілайтах, або якщо люди в службах, безпосередньо в громадських місцях, де розвішана така інформація, побачить контакти і зареєструватися. Коли ми реєструємо людину, тобто в даному випадку я, так як я координатор акції, обов'язково має бути зустріч цієї людини. Благодійний фонд «Майбутній сиріт» в цьому році вирішив підтримати багаторічну акцію «Запроси дитину на свята у родину», яка була започаткована іншою громадською організацією «Братерство сиріт», але в зв'язку з певними умовами вже ми бачимо досвід минулих років, що діти, які виросли і вийшли з інтернатів, розповідають про цю акцію в минулому, що вона дала позитивний результат і вплинула на їхнє майбутнє. Тому ми вирішили в цьому році започаткувати цю акцію вже власними силами, волонтерами і реалізувати її на теренах Тернопільської області. Поки що ми взяли Бережанську школу-інтернат, Новосільську школу-інтернат. І Тернопільський дитячий будинок при потребі. 10-й ювілейний міський фестиваль родинної творчості пройшов у Тернополі. Свої таланти демонстрували цілі сім'ї. Співали, танцювали і презентували виставки виробів, виготовлених власноруч. Більше розповість Анастасія Чечко. Цьогоріч на фестивалі сімейної творчості родини «Джерело» зібралося 14 сімей. Родина Атаманчуків вперше брала участь у заході 10 років тому. На фестивалі сім'я презентувала пісню «Коли я чую слово Україна». Слова до неї написала донька Еля. Мистецтво – це, напевне, наше родинне таке захоплення, тому що я народилася в співучій родині у своїх батьків. І генетично, напевне, передалося це для моєї донечки. Тому мистецтвом ми займаємося з дитинства. Спочатку я написала вірш, а тоді я звернулася за допомогою до свого друга Тараса Сотули, і він мені написав чудовий інструментальний варіант, і вийшла дуже гарна пісенька. А от родина ПАК у жіночому складі підготувала для виступу танець. Мама працює хореографом, каже, її доньки почали танцювати ще до народження. Вони ще в утробі почали вже танцювати. А коли вже народилися, відповідно, пройшов певний час, вони були на репетиціях, ходили, дивилися, почали ставати до дітей в коло, почали пробувати рухи, і виникла ідея, давайте ми попробуємо щось своє. І так ми вже другий рік приймаємо участь в родинному конкурсі. Цим фестивалем організатори хочуть показати, як спільне захоплення може об'єднувати сім'ї. Виховання починається з родини. Ріст, розвиток дитини починається з родини. Тому, власне, ми цим фестивалем хочемо показати, що таке родина, на чому тримаються родини, оті джерела, оті основи, на чому тримається родина. Спільні інтереси, спільні захоплення, які об'єднують всю родину.
На святі родини також презентували різноманітні види декоративно-прикладного мистецтва, зокрема вишивку, бісероплетіння, малювання, ліплення. Окремі сім'ї демонстрували колекції. Усіх учасників організатори нагородили призами та грамотами. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Одну срібну та 4 бронзові нагороди вибороли вихованці Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби на 11-му відкритому турнірі «Вінниця-2017». Участь у цих змаганнях взяли понад 150 спортсменів з Вінницької, Одеської, Київської, Тернопільської областей України та з Молдови. За перемогу змагалися 8 спортсменів Тернопільської спортивної школи. Їх готували до змагань заслужений тренер України Андрій Телебан і майстер спорту України Володимир Лучанко. Серед тернополян 5 борців молодшої вікової категорії посіли призові місця. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!